Там. Короче, где она? Крыша. Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Житомирській області проведено ряд обшуків в місті Коростені за місцями проживання підозрюваних у причетності до розповсюдження та збуту наркотичних засобів установ виконання покарань міста Коростеня. В ході проведення санкціонованих обшуків з незаконного обігу було виявлено та в подальшому вилучено наркотичні засоби метадон, марихуану, психотропну речовину, амфетамін, а також інші докази протиправної діяльності групи. На даний час в складі організованої злочинної групи підозрюються 4 особи. Згідно цього, за адресами їхнього проживання були проведені санкціоновані обшуки. Досудове розслідування наразі проводиться за статтею 307 частини 3 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 12 років. Бажаєш дати оголошення для коростенців? Тоді заходь на сайт Коростень Today в розділ «Оголошення». Тут можна з легкістю продати чи купити, знайти роботодавця чи робітника. Розмістити оголошення можна прямо зараз. Часу не гай, оголошення давай!